Два авто за ніч. На Вільямса з інтервалом у декілька годин палали дві машини, припарковані під житловими будинками. Hyundai загорівся близько першої години ночі, вогонь охопив задню частину іномарки. Власник авто до приїзду рятувальників намагався загасити полум'я самотужки, але врятувати машину від значних пошкоджень не вдалося. Багажник та салон Hyundai вигоріли повністю, зберіглася лише передня частина. Вогонь пошкодив і припарковану поряд Audi. А вже у четвертій ранку за 30 метрів від місця першої пожежі загорілася ще одна іномарка. Це авто вигоріло вщент. О 4:25 рятувальники загасили пожежу на площі 5 метрів квадратних. У першому випадку теж 5 метрів квадратних. Причини загорань та збитків встановлюються. В обидвах випадках на пожежі залучалась 2 одиниці техніки від ДСНС та 13 чоловік особового складу. Внаслідок пожежі ніхто не постраждав. Сусіди та власники авто підозрюють підпал. Деякі з очевидців мають власну версію мотиву ймовірних зловмисників. На думку людей, таким чином мешканців багатоповерхівок закликають не залишати авто на ніч під будинками, а користуватися платними стоянками або гаражами. Розставити крапки над «і» має висновок експертів, наразі триває слідство. За 16 днів нового року, за даними ДСНС, в Одесі згоріли вже 8 автомобілів.